Вітаю на каналі DVD. В честь свята я вирішила приготувати чудову смакотульку з міста Лева. Надзвичайно ніжний, повітряний та вершковий, залитий, так як кажуть, чоколядою львівський сирник. Звісно, його готують як і в закладах, так і відповідно вдома. До речі, на смак цей рецепт практично один в один, як в майстерні шоколаду. І як багато хто з вас знає, це дуже смачно. Рецепт дуже простий і, повторюсь, неймовірно смачний. Особлива відмінність цієї страви від тих сирників, що ми з вами звикли, це в тому, що він готується в духовій шафі, це по-перше. По-друге, багато хто з нас звик, що сирник – це такі маленькі смажені сирнички, вони дуже смачні, які всі полюбляють. А те, що я сьогодні готуватиму, це можна назвати сирним тортиком. А третє – це консистенція. Львівський сирник наскільки ніжний, повітряний та кремоподібний, що він дуже схожий на чизкейк. Ходить такий міф, що львівський сирник є пращуром чизкейка, до якого зараз багато хто звик. І знаючи, який він на смак, я це доволі сильно вірю. Тому пропоную почати. В першу чергу, що потрібно зробити, так це увімкнути духовку на 180 градусів, щоб вона розігрілася. І, звісно, застелити пергаментом форму. Підготуємо основний інгредієнт, а саме сир. Для того, щоб львівський сирник у вас вийшов найсмачнішим, потрібно обирати найкращий сир. Тому не полінуйтесь сходити на найближчий базар і купити хороший домашній сир. Найголовніше, щоб сир не був занадто жирним. Якщо ж ви будете купувати сир в магазині, то обирайте, звісно, від перевіреного виробника. І відповідно навпаки, краще магазини обирати більш жирніший. Тобто це має бути десь приблизно 9% сир. Для того, щоб сирник мав таку ж ніжну текстуру, як в чизкейка, або то чизкейк має таку ж текстуру, як сирник. Ну, коротше, ви то самі розбирайтеся. Основне, сир має бути перебитий або перетертий. Тобто, або через сито перетираєте, або перебиваєте блендером. А нех його шлях трапить. Ти що, готуєш те, що я їм? Та не вірю. Для того, щоб гарно збити сир, до нього потрібно ще додати рідини. Тобто жовтки, я ще додам лимонну цедру і решту інгредієнтів. Тож спершу натру лимонну цедру. Як завжди, на мілку тертку акуратно натираю до білої шкірки. Вона буде гірчити, нагадую. Додам також лимонного соку. Додаю цукор, а також яєчні жовтки. Яйця попередньо обов'язково потрібно помити, щоб вони були чистенькі. Обережно розбиваєте і відділяєте в жовток від білка. Тільки жовток не має лопнути. Білок має бути чистеньким. Він нам знадобиться. Додаю крохмаль. І тепер потихеньку збиваю блендером. Ось такої консистенції має вийти сир. Він не рідкий, але перебитий і дуже дрібненькі в нього крупиночки. Наступний крок не є обов'язковим, але так як я хочу створити ніжність та повітряність, я буду взбивати яєчний білок. Збивати я його буду до піків, а це щось на кшталт, як робити тісто до бісквіту. Ви, до речі, можете подивитись минуле відео. Отже, збиваю білок. Коли вже його зіб'ю, він стане густим, я почну додавати ванільний цукор і збивати далі практично до глазурі. Збиваю на середній або мінімальній швидкості міксера.
Також можна це зробити вінчиком. Йой, ви то гляньте. Жарить, шкварить, шумить, пахне. Тюф-тюф-тюф. На цій стадії починаю вводити ванільний цукор. Додаю потроху, не одразу весь, щоб не розлітався. Міксер бажано не вимикати при цьому. Коли білок стає ось таким, що він не падає, тепер показую вам миску. Воно не випадає з миски. Як я вже казала в минулому відео, по скляній поверхні воно рухається все одно. На цьому етапі білки взбиті та готові. Тепер в цей білок дуже ніжно, акуратно, обережно вводимо сиркову масу. Ось таким чином частину кинула. І тепер лопаткою обережно змішую з білком. Це робиться все обережно для того, щоб білок не втратив свою повітряність і щоб сирник вийшов пухкеньким. Звісно, багато чого можна не робити, можна не перетирати сир, можна не збивати білок. Але ви, якщо хочете досконалої, дуже смачної і неперевершеної сирника, тоді варто так зробити, повірте. І тепер решту сиру також в білок. Після цього, як це все змішали, можна виливати в форму. Поясню вам, чому в мене саме 3 форми. Я буду робити 3 види сирника, так би мовити. Один буде з цукровою пудрою, той, що можна їсти гарячим, маленьку форму, і він дуже швидко готується. Інших 2, вони будуть в шоколаді і в шоколадній глазурі. Саме тому я ділю на 3. Отже, виливаю масу в форму. Спочатку заповню маленьку форму, вона керамічна, її можна нічим не застеляти. Додаєте приблизно половинку форми, не більше, бо ще підніметься. Додали масу, ставите на стіл, розрівнюєте і обстукуєте, щоб вийшло лишнє повітря. Форми для випічки. Акуратно, потрохи додаю масу. І тобі сиру дати дам. Тепер в іншу, щоб було порівну. Угу. Чекай. Швиденько хочу сказати на рахунок форми. У мене форми роз'ємні 20-го діаметру. Ви можете використовувати керамічні або ж нероз'ємні форми, які вам зручно. Навіть прямокутні, без різниці. Головне, щоб вам було зручно і те, що у вас є. Після того, як я сирну масу налила в формі, тепер треба також розрівняти і лишнє повітря вистукати з форми. Берете форму, крутите зі сторони в сторону і злегка простукуєте. До речі, якщо робити без пергаменту, він вийде навіть по боках і знизу рум'яним. З пергаментом рум'яним не буде, але я його буду прикрашати, тому це не страшно. Тепер інший. Також зі сторони в сторону. Розрівнюю. Постукаю. Готово? І тепер ставлю в духовку на 50 хвилин при температурі 180 градусів.
Маленько, відповідно, я витягну раніше. Тепер залишаю сирники охолоджуватись, а сама поки приготую шоколадну глазур. Для цього мені знадобиться розігріти молоко, додати розтоплене вершкове масло, додам також какао і цукрову пудру. Вливаю в ковшик молоко. Можна, звісно ж, одразу в молоко додавати масло, додавати какао і цукрову пудру і варити. Виливаю молоко в окрему ємність. Додаю какао, перемішую, одразу ж додаю вершкове масло розтоплене та потрошку додаю цукрову пудру. Можна використовувати цукор за бажанням. Обережно розмішую, щоб не було грудочок. Коли гарно розмішала, виливаю це в ковшик. І на маленькому вогні, постійно помішуючи, доводжу до кипіння і ще варю пару хвилин. Можна знімати, переливати в окрему ємність. Для другого сирника я буду використовувати кондитерський шоколад, для цього мені потрібно спершу розтопити. Я це буду робити за допомогою простої мікрохвильовки. Я ставлю ємність з шоколадом на 1 хвилину мікрохвильовку. Через 1 хвилину його звідти витягую, перемішую і ставлю ще на 1 хвилину. І після цього вже витягую, він готовий. Чому саме з кондитерським шоколадом я люблю працювати? Тому що він довго не захолодає. Тобто в мене стабільно є хвилин 20 для того, щоб сформувати любі цукерки, любі форми, які мені потрібні для виробу. Витягую через хвилинку шоколад. Білий і молочний. Він ще не розтопився, він лише почав топитись, але перемішати його все одно потрібно. Тепер молочний. Він гарненько розм'якшується. Ще на хвилинку до мікрохвильовки. Як гарненько розтанув. Наступним, що я буду робити, класти обидва види шоколаду до кондитерських мішків одноразових.
Я буду використовувати одноразові. Обережно, так, щоб розлити по всьому столі, по всій дошці. Виливаю в мішечок. Як бачите, мішечок попередньо я поставила в склянку, щоб він нікуди не падав. Тепер молочний. Беру тепер мішечок з молочним шоколадом, вверх йому закручую, зрізаю кінчик. Можна, наприклад, просто ложкою намастити його на сирник, якщо бажаєте. Тепер притримую там і наношу на сирник. Тепер лопаткою розподілю рівномірно шоколад по всьому сирнику. За бажанням боковинки теж можна. Той шоколад, що залишився, я з нього зроблю шоколадні цукерки. Так, коли шоколад форми я залила для цукерочок, лишній шоколад знімаю. Ну, можливо, вийшло не так гарно, але є як є. І тепер ставлю до холодильника буквально на пару хвилин. Цей шоколад захолоне дуже швидко. Котику, і ти прийшов. Другий сирник залию глазур'ю. Вона, коли почне холонути, у нас захолоне буде значно густіша. Бажано, звісно, це робити, щоб сирник стояв на решітці, щоб можна було вільно налити і воно лишнє стекло. На бейкон. Раз. Тут простіше. Наріжу тепер фрукти. Перше потрібно почистити ківі. Очищую від шкіри. І тепер можна нарізати. Нарізаєте любими кільцями, дольками, як вам хочеться. Можете фігурки навіть повирізати, як вам до вподоби. І наріжу півкільцями. І мандарин. Спершу очищую від шкірки. Розділяю на дольки. І тепер кожну дольку потрібно очистити від шкірки. Надрізаю верх дольки. І обережно знімаю шкірку. Не обов'язково все знімати, це все-таки мандарин, це не апельсин. Тут плівка тоненька. Так само наступний. Обережно, сильно не чавіть дольку. І знімаю. Сирники та прикраси вже охололи, можна прикрашати. Отже, той сирник, де у нас шоколадна глазур, я буду прикрашати фруктами. По колу викладу ківі. Знову ж таки, не обов'язково брати лише ківі чи мандарин. Можна обирати ягоди, вони дуже гарно смакуватимуть та виглядатимуть на такому сирнику. Тут вже обираєте все за власним смаком, за власними вподобаннями. Мандаринку. На інший викладаю шоколадні цукерки. Обережно їх виштовхую з форми.
тепер викладаю цукерки. Можна просто насипати або викласти симетрично. Великі сирники я охолодила, буду куштувати холодними. Маленький сирник я перед подачею ще раз його підігріла, посиплю цукровою пудрою, нічим не буду прикрашати. А тепер, звісно ж, скуштую. Спочатку гарячі маленькі, потім холодні. Дуже вийшов ніжний, дуже повітряний. Такий сирник, він дійсно схожий на чизкейк. Він дуже повітряний. Він вершковий. Завдяки лимону він дуже цитрусовий, яскравий. Прекрасний, неймовірний смак. Гарячим те, що треба. Але, як ми знаємо, холодним він не гірше. Різниця дійсно є між тим, як просто спекти сирник і зробити щось на кшталт торту. Я маю на увазі, щоб білки збивати безпосередньо перед змішуванням. На смак впливає, він дуже вершковий, дуже ніжний, він повітряний. От таке відчуття, коли кладеш до рота, починаєш його жувати, наче бульбашки повітря хлопають. Дуже смачно. А чоколяда то взагалі куди без неї. І нарешті останній в шоколадній глазурі з фруктами. Цей навіть цікавіший за рахунок того, що, понятне діло, що сирник так само. Той самий він цитрусовий, він вершковий, він повітряний, він ніжний. Але за рахунок того, що глазур темного какао, вона все-таки така доволі міцна. Фрукти солодкі, вони спілі, вони дуже смачні. Злегка є кислинка, і вони дуже гармонійно між собою поєднуються. Виходить така гармонія смаків і солодке, і гірке, і кисленьке, і свіже, неперевершене. Як завжди, рецепт буде в описі під відео. Всі інгредієнти можна взаємозамінювати, можна готувати значно простіше, як я казала на початку, щоб просто змішати все і його випекти, якщо вам так буде зручно. Він буде дуже смачний, такий, як має бути львівський сирник. Я ж вам, як завжди, дуже вдячна за перегляди. Діліться обов'язково цим відео, не тільки цим, але й іншими моїми відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Буде ще багато цікавого.